Коли труба несе тепло та гарячу воду до сусіднього будинку через ваш підвал, її називають транзитом. У підвалі п'ятиповерхівки у Новошлянському районі завершують заміну такої транзитної комунікації. Відтепер вона буде пластиковою з міцним імунітетом від корозії. Від цього транзиту у нас підключено 4 будинки. От, роботи вже закінчуємо і починаємо наступні транзити. Практично переврізка йде протягом дня. Ці роботи можна виконувати круглогодично. План робіт на Немишлянській філії на 2024 рік – 12 об'єктів під заміну транзитів. У 2023-му тут встигли перекласти 5 кілометрів транзитних комунікацій. З них більше третини пластикові. До речі, цей матеріал почали використовувати на харківських теплових мережах взимку 2022-2023 років. І відтоді замінили ним понад 10 кілометрів гарячоводних транзитів. Процес, на відміну від звичайного зварювання, швидкий, значно простіший. У Слобідському районі його вже встигли змонтувати десь 1,5 кілометри. На цей рік заплановано порядка 8 будинків заміни трубопроводу на 8 будинків гарячого водопостачання та центрального опалення в общій кількості 1 кілометра. Та з них гарячого водопостачання 300 метрів і 700 метрів центрального опалення. До 2021-го транзитні трубопроводи створювали багато проблем мешканцям і комунальним службам. Старі ржаві транзити проривали у підвали і потребували тотальної заміни. Перший масштабний план у 17 кілометрів на комунальному підприємстві харківські теплові мережі виконали ще до війни. На сьогодні показники подолали відмітку у 30 кілометрів, і роботи не зупиняються ні на день.